Всім привіт! Друзі, перш за все, прошу вибачення за свій зовнішній вигляд та голос. У нас зараз ходить якась така дуже злобна вірусня і щось підкосило мене. Але вже декілька днів чекають дві отакі посилочки з Японії. І дуже цікаво мені подивитися, що ж там таке є. Тому що, як зазвичай, є пара таких речей, якими я б хотів поділитись з вами. Тож, швиденько подивимось. Так. О. Спайдерко Ендура. Ця ендура цікава тим, що зроблена вона зі сталі CDP-189. Відкладаємо поки що в сторону. Так, що тут у нас ще? Ага. Тут два цікавих малюка. Такі от. Так, що тут? Якісь маркування магазину, з якого воно приїхало. І отакі два цікавих маленьких ножа. Спайдерко Ледібаг та Спайдерко Джестер. Відкладаємо також поки що. Так, тут у нас все. Переходимо до більшої посилки. Так. Раз. Два. Та три. Що, дивимося, що тут. Це, мабуть, буде найцікавіше. Якось вони раніше в папір не загортали. Ну, розірвемо просто. О! Оце, друзі, дуже цікава штука. Це ендура першого покоління. Але ендура, яка виготовлена була на замовлення японської компанії Snowpeak. І чим же вона цікава? Тим, що серейтер заточений на іншу сторону, як на моделях для шульги під ліву руку. Але кліпса при цьому у нас на правій стороні. Тобто такий от вийшов унікальний ніж. Їх навіть нема в каталогах. Я спеціально дивився. Клас. Подивимося ближче, а поки що, що там ще у нас? Ага, ну, це залишимо на потім. І подивимося оце ще. Знову газету. Щось воно, якийсь, мабуть, такий пакувальник олдскульний. Ось. Це також дуже цікава штука, але така вже була в мене на каналі. Деліка із GDP-189. Підстать, до речі, до цієї ендури. Така от солодка парочка. Так, що ж. Дивимось останній пакуночок і потім вище на кожен з цих ножів. От. Це не спайдерко, але такий от собі цікавий маленький
ножичок. Цікавий тим, що руків'я в нього зроблено наче з абавону. Я не знаю, чи натуральне він чи ні. А лезо – це дамаска сталь ВГ-10 в обкладинках з дамаску. Ну, такий собі малючок. Офісного типу, я б сказав. Цікаво. Що ж, друзі, подивимося на кожен з цих красень обличчя.
Отже, друзі, зараз, як зазвичай, пару слів про кожен з цих чудових ножів. Оцей, на мою думку, найцікавіший, оскільки це не каталожна модель, а, я так розумію, індивідуальне замовлення від японської компанії Snowpeak, яка виготовляє туристичне обладнання. Цікаво, перш за все, тим, як я вже казав, що Serrator заточений на іншу сторону. Тобто, як під ліву руку, але з кліпсою на праву сторону. Тому такий собі унікальний ніж, який буде зручний як для праворуких, так і для ліворуких користувачів. Ну, тобто, як для правші, так і для шульги. Сталь G2. Ну, цей ніж, як на мене, має колекційну цінність, оскільки, по-перше, відсутній в каталогах Spyderco, по-друге, навіть такі, ну, як то кажуть, знавці, дійсно знавці, я не в лапках зараз хотів сказати, з форму Spyderco, до речі, не змогли навіть щось таке докладно розповісти про цю модель, окрім того, що вона є надзвичайно рідкісною. Ну от якось так. Ендура, перша генерація, Snowpeak. Йдемо далі. Ендура, четверта генерація, зі сталі ZDP-189. Звичайна така собі ендура, але відрізняється топовою сталлю, дуже твердою, до 69 одиниць по шкалі Rockwell. Майже ідеальний стан, як на мене. Хоча ці ножі випускалися, якщо не помиляюсь, з 2002 по 2009 рік. Маркування на коробці цього, оці букви DH, свідчить про те, що саме цей ніж було випущено у квітні 2008 року. І також, як ми бачимо, тут ще Grind Flat Saber. Після 2010 року вони стали робити отакий Grind Full Flat, тобто спуски від обуху, а тут спуски від середини. Ну, воно і видно різницю, я потім окремо покажу ще. Отак відрізняється Grind Flat Saber від Full Flat. Цей, можливо, буде більш різучий, але цей набагато міцніший. Ну і на декілька грамів він важчий за рахунок того, що клинок у нього більш товстий. Але все ж таки я вважаю, що буде він не менш різучим саме за рахунок сталі ZDP-189. От. Дуже цікавий ніж, перш за все, за рахунок класної сталі. Його менший брат Delica з тієї ж ZDP-189. Про неї я не буду окремо розповідати, тому що така на каналі у мене вже була. Так. І два чудових малюка. Ladybug та Jester. Цей Ladybug першого покоління цікавий перш за все тим, що він випускався суто для японського ринку. Тобто, достеменно невідомо навіть скільки їх було зроблено. От. Ну, яка була навіть ціна на ці ножі у ті часи, коли вони випускалися. Ну, такий от чудовий малючок у блакитному кольорі. От. Та Jester. Або блазень, якщо у перекладі. От.
класний маленький ніж. Цей подобається мені більше, ніж Леді Баг. Але обидва вони це суто наключні моделі або бревоки. Один з таких я вже показував. От. Його зараз носить моя дружина на ключах. А оцей, мабуть, ні, мабуть, такий цей залишиться на моїх. Ну, подивимось, як воно складеться. Цей ніж виготовлено зі сталі AUS 8, а Jester, ну, це саме звичайне його виконання, виконано зі сталі AUS 6. От такі от чудові малючки бревоки від Spyderco. Так, ну і на останній, для завершення, отакий от малюк. Я не знаю, хто виробник. Придбано там же в Японії. Мені просто сподобався він. Це, звісно, не Spyderco. Не буду казати, бо точно мені невідомо. Тільки що дуже цікавий ніж в тому плані, що ну, зовнішній вигляд. Як він буде в робочих ну, там, показниках, то тут я не можу щось сказати, але, ну, як ми розуміємо, такі ножі роблять не для якихось там навантажень, а так, як іміджовий якийсь аксесуар. Тобто там може там скрити коробку, а щось таке. От. Ну, дуже класно виглядає, як на мене. Це балон. Клас. Ну, такий от малючок в балоні та Дамаску. Що ж, друзі, на цьому я буду завершувати свій анбоксинг, бо щось знову піднімається температура і дуже складно взагалі розмовляти. Дякую вам за перегляд цього відео. Побачимось в наступних. Всім пока.